Друзі, розпочинається у нас наступний матч колективи Терекон та Соборна Тім. Зараз будуть розігрувати. Ну, давайте так вже казати. Перше місце, да, в дивізіоні Сільвер. І це буде дуже потужно, друзі, тому що Соборна має зараз вигравати, щоб забирати перше місце, першу сходинку цього чемпіонату. Ну, а Терекон буде намагатися їм завдати шкоди. Ну, подивимось, як підлегли Олександра Пузика. Сьогодні будуть робити неприємніше Соборні. Дійсно, важкувато грати одразу два матчі поспіль. Ось ми бачимо, що у нас над парком Ісовки, як і обіцяли, буде спекотно, виходить потрошки сонечко. Ну, і зараз, знаєте, для футболістів це не дуже приємно. Почне парити трошки і буде не дуже зручно бігати. І це може завдати неприємності для Соборної. Ну, подивимось, друзі, як воно буде. Ось на цей матч, я так розумію, вже Нестеров вийшов, да, на поле. Він був тут при першому матчі, але не зміг зіграти за проти колективу, точніше, від Дітрей-2, тому що був перебір за жовтими картками. Друзі, до складу команд. Терекон у нас сьогодні грають 8 номер Геннадій Гудзенко, 19 Дмитро Епіфанцев, 9 Роман Журавель, 5 Дмитро Орловський, 11 Олександр Пузік, капітан команди та організатор, 1 Дмитро Філонов, голкіпер команди, і 44 Максим Царк. Соборна Тім, в цілому нічого не змінилось у нас по складу, тільки додався один Нестеров, він грає під 11 номером наразі. Далі 5-й Богдан Верховецький, 8-й Павло Зайцев, 7-й Максим Козлов, 12-й Олексій Сагайдаченко, голкіпер команди, 9-й Олександр Середа, 6-й Єгор Тарасенко, 10-й Данило Торкін та 14-й Віктор Федосюк. Отож, Євген Лавренов, мій колега, уже познайомив вас зі стартовими протоколами. Хотілося б кілька слів додати про Нестерова. Насправді, відкладене порушення правил у пасиві Терекона, перший фол у нашому матчі. До речі, зайшов я на сайт перевірити от саме розділ дискваліфікації. Насправді, міг зіграти Нестеров. І це було якраз свідоме рішення тренерського штабу на чолі з Максимом Літвіновим, оскільки Нестеров насправді, хоч він і капітан, але дуже емоційний гравець. І постійно зайві жовті картки він заробляє. І якраз міг підвести свою команду в такому емоційному матчі, тому вирішили від гріха подалі. Так, в контексті ігровому, без Нестерова було складніше, оскільки це один з лідерів команди. Але з іншого боку, аби, не дай Бог, не отримав якусь непотрібну жовту, непотрібну червону картку за емоції Денис Нестеров, його вирішили поберегти саме на цей матч. Тому, можливо, саме такі були міркування у тренерського штабу Соборна Тім. В будь-якому разі Нестеров з'являється на матч проти Терекона. Але, повторюся, хотілося б, напевно, навіть процитувати слова Максима Літвінова перед стартом цього матчу. Щоправда, Максим говорив трішечки нецензурними словами, я певну таку цензуру проведу, але сенс такий. Про те, що потрібно зараз перемагати Терекон, інакше попередня перемога над Віді 3-2 взагалі нічого не означатиме. Дійсно, зараз 32 бали у Соборної, Віді 3-2 вже завершив свої виступи у цьому сезоні, команда зазнала першої і єдиної поразки сьогодні, саме від Соборної з рахунком 1-3. Відповідно, у Віді 3-2 залишається 34 бали. Це означає, що лише у випадку перемоги над Тереконом Соборна стане чемпіоном. Тому, звісно ж, розслаблятися зарано підопічна Максима Літвінова, почивати на лаврах, витати в небесах ще зарано. Потрібно вийти і виконати свою справу. До речі, про Терекон. Так, ми згадували про те, що ця команда є п'ятою у турнірній таблиці дивізіону «Сілвер». Вчергове колектив Олександра Пузіка, ось уже третій сезон поспіль у срібному дивізіоні, залишається зовсім поруч із п'єдесталом пошани. У попередніх двох кампаніях вони ставали і четвертими, і п'ятими. У цьому сезоні, вочевидь, знову буде п'яте місце. Але ця команда звикла давати бій фаворитам. Якщо говорити про матчі із колективами, які вище знаходяться у турнірній таблиці, з тими, з якими вже встигли зіграти футболісти Терекона, зараз момент у Тарасенка. Тарасенко не зумів з близької відстані переправити м'яч у ворота. Так от,
Віді Трейд 2 Терекон поступився 0-1. Young Business Club та Капалоу Терекон поступився теж лише мінімально, з рахунком 1-2. І щоразу, до речі, у цих двох матчах Терекон пропускав вирішальні голи якраз на останніх секундах. Тобто були близькими до того, щоб відбирати очки у того ж Капалоу, чи Віді Трейд 2, чи Young Business Club, Пузік і компанія. Тому, звісно ж, цю команду не варто недооцінювати. Але сьогодні збір все-таки у Терекона далекий від оптимального. Немає Ельдара Шульги, який ще в першому матчі, який ми з вами спостерігали у коментарях до нашої онлайн-трансляції, писав про те, що Терекон обіграє Соборну, тому яке б взагалі значення має поєдинок Соборної та Віді Трейд 2, якщо Терекон зараз здобуде перемогу. Якраз самого Ельдара сьогодні дуже не вистачатиме Терекону. Олександр Пузік, капітан команди, перед цим матчем повідомив мені, що захворів Ельдар і тому не зміг приєднатися до команди. Немає також Олександра Шестерньова. І це дві дуже важливі бойові одиниці Терекона. І це ще більше ускладнює сьогодні завдання для Терекона. Звісно, команді в турнірному плані вже нічого не потрібно. Але, звісно, сьогодні номінальні господарі будуть битися за власний престиж, намагатимуться поставити підніжку фавориту, підніжку, яка для самої Соборної буде коштувати дуже дорого. Але в той же час буде дуже складно Терекону з огляду на їхні кадрові втрати перед цим поєдинком. Ось така ситуація у лавах обох команд. Звісно, Соборна зараз захоплює ініціативу з перших секунд, майже 7 хвилин. Команди вже відіграли у першому таймі і весь час ми фактично спостерігаємо за безперервними атаками номінальних гостей. Соборна атакує, створює момент, забити поки що не вдається підопічним Максима Літвінова. І це поки що головна проблема для номінальних гостей. Да, друзі, ну Шульга – це такий основна ударна сила колективу Терекон. Не хочеться нікого образити, але саме він там фієрить біля воріт суперника. Ну, а Шестерньов, що сказати з приводу Шестерньова? Ну, вчора невдалий виступ колективу «Авангард Київ». Да, хоча вони були там спроможні, щось там на останніх хвилинах, да, це був щось по типу камбека, але «Авангард Київ», на жаль, вчора переграти колектив «Джокер» не зуміг. Ось там рахунок у нас був 5-3, і ось там якраз ці три м'ячі від «Авангард Київ», вони були буквально за 3-4 хвилини до кінця взагалі протистояння. Соборна тім зараз в атаці. Ну ось настільки зараз вони почувають себе дуже легко і поважно на полі, що аж Сагайдач не виходить в центр. Бровку Тарасенко! Забиває Єгор і відкриває рахунок сьогоднішнього матчі проти Терекона 1-0. Єгор Тарасенко забиває. Да. Ну а відзначився гольовою передачею Олександр Середа, друзі. Ну ось так, зараз, я думаю, Соборні буде трошки полегше, тут небезпечно. Зараз розгортався на розвороті пробувати 44-й номер колективу Максим Царенко, але ж трошки там не вийшло в нього. Ось Пузік зараз на саму амбразуру лізе, не дивлячись на те, що ну, Терекону сьогодні відверто не вистачає людей, вони все одно займають високий пресинг на полі і намагаються вже зустрічати прям біля воріт Соборну тім. Ну, знову ж таки, як я і казав на початку цього матчу, Соборна може бути важкувато, тому що грають другий матч поспіль. Від Нестерова м'яч входить. Царик Максим зараз розгортається, класно, п'ятий номер, але ж фол. Зафіксували фол. Фолить Павло Зайцев, ну і сам хотів і пробувати зараз Дмитро Орловський, ну і тут Пузік. Ну, Пузік реагує так, начебто, і емоційно, і водночас і сміється. Жартує так зі своїми опонентами. Давай, раз.
Дуже цікаво буде подивитися другий тайм, друзі. І все ж таки, чи вистачить сили Соборної. Буде на цьому робити наголос. Тому що важкувато тут отримує по ногах Зайцев. Але в рамках правил все фіксує Станіслав Іванович Боклашко. Класна передача на Пузіка, вона не проходить. Перехоплення від Верховецького. Той далі Торкін залишається з м'ячем. Торкін зміщується в центр, прострільна. Ну і на місці. Голкіпер Терекон. Друзі, не забувайте ставити вподобайку, ми так ось щось зупинились там на 30 вподобайок на нашій трансляції. 48 людей нас дивиться, давайте, можливо, секундочку витратимо свого часу, да поставимо ще вподобайки, плюс підписуйтесь на канал Street Football Challenge Київ і також на наш інстаграм, проривається до воріт зараз Максим Царик, але ж класно Верховецький відпрацьовує в захисті. Сагайдачний. Одразу на Верховецького, але це занадто сильно було. 9 хвилин у нас, друзі, залишається до кінця першого тайму. 0-1 на користь Соборної. І, знаєте, таке відчуття, що я дивлюсь попередній матч, як під копирку зараз. Все відбувається для Соборної. Зайцев залишається з м'ячем, постріл і забиває восьмий номер колективу. Соборна тім 0-2, друзі. Так, 0-2, а зараз, напевно, можуть видихнути з полегшенням. Гравці, вболівальники, Соборна тім. 0-2 – це вже впевнена перевага. Плюс ми говорили про те, що Терекон перед цим поєдинком не дорахувався кількох лідерів, як, наприклад, Ельдар Шульга та Олександр Шестерньов. Їх сьогодні немає, вони точно не зможуть допомогти Терекону. З ними у складі Терекон, мені здається, міг би нав'язати більшу конкуренцію. Соборна тім, але маємо те, що маємо. 0-2 ще у першому таймі. До речі, Ельдар Шульга, попри все, продовжує вірити у своїх партнерів. Пише у коментарях, що зараз Гудзенко 2 голи заб'є. Ну що ж, чекаємо від Геннадія Гудзенка результативних ударів. До речі, у нас якраз 31 лайк, давайте до 35 доб'ємо і будемо рухатися далі. Зараз момент, ще один у Соборної, ще один гол забиває команда. Нестеров, здається, віддає результативну передачу. Ні, Тарасенко. Тарасенко асистує, в нього 1+1 за системою гол плюс пас у цьому матчі. А забиває натомість Богдан Верховецький. Отже, 0-3. І зараз тим паче можуть дозволити собі трішечки розслабитися вболівальники Соборна тім, оскільки гравцям розслаблятися ще зарано. Ще 7 хвилин у першому таймі грати. До речі, у нас аудиторія все ще дуже і дуже суттєва спостерігає за цим поєдинком. Понад 60 глядачів наживо стежать за цим матчем. Є, до речі, вже 35 лайків. Зараз, до речі, удар по порожніх трішечки не влучає гравець Соборної. Так, якщо у нас вже подолана позначка 35 лайків, давайте до 40. Чому би і ні? І, до речі, нові коментарі теж хотілося би озвучити, які з'явилися за цей час. Олександр Селенко пише: «Дивимося на золотий матч Соборної». Ну, мені здається, що золотим був попередній поєдинок, навіть попри те, що після тієї перемоги на Твіді 3-2 Соборна ще собі нічого не гарантувала, але ось там, звісно ж, рівень конкуренції, запал боротьби був, дай Боже. Ну і один із наших загадкових уболівальників, Ромаріо Ібебето, такий нікнейм у нього, пише про те, що шкода, що Шульга не грає. Він міг би створити магію на полі і ще більшу магію в третьому таймі. Не знаю, наскільки серйозна хвороба у Шульги. Можливо, в третьому таймі він в будь-якому разі приєднається до команди. От на полі, на жаль, сьогодні не помічник для своєї команди. Зараз Тарасенко ще отримує оперативний простір, пробиває Тарасенко, хоча Нестеров теж підтримував цю контратаку і незадоволений таким рішенням Єгора Тарасенка. Тренер Соборної Максим Літвінов. 5,5 хвилин залишається у нас до завершення першої половини. Зараз Нестеров рикошетом. Від нього м'яч ледь не влетів у ворота, але, на щастя для Терекона, Філонов все-таки зреагував на таку підступність з боку суперника. Філонов. Філонов віддає передачу на партнера. Журавель. Від Романа Журавля м'яч виходить за межі поля.
І зараз уже точно нікуди не будуть поспішати. Футболісти Соборної можна дозволити собі спокійнесенько поконтролювати м'яч на своїй половині. Рахунок уже цілком влаштовує номінальних гостей. Можна якраз поберегти сили, те, про що говорив мій колега Євген Лавренов. Як у другому таймі буде виглядати Соборна у цьому матчі, оскільки це вже буде фактично четвертий тайм поспіль для команди, можна якраз зараз трішки поекономити, поберегти сили, аби їх вистачило ще на другий тайм. Федосюк. Федосюк намагається розхитати Гудзенка. Сагайдаченко. Сагайдаченко теж уже дозволяє собі до атаки підключатися. Як п'ятий польовий, він це полюбляє і вміє робити. Зараз Гудзенко! Ух ти! Трішечки не влучає Гудзенко і міг уже реалізувати частково хоча б прогнози від Ельдара Шульги. Геннадій Гудзенко. Все-таки двічі потрібно забивати Гудзенку у цьому матчі, аби не підвести свого партнера. Орловський. Орловський обігрує Федосюка. Орловський! Як красиво і елегантно підсік м'яч у ближній кут. Орловський і Федосюка якось дуже легко розхитав. А далі і Сагайдаченка. Переграв теж доволі легко. 1-3 стає рахунок. І невже цей гол дарує нам певну надію на інтригу? Це може бути, друзі. Ну дійсно, якось так дуже легко зараз Орловському дався цей м'яч. Ну, не в цілому, а в моменті. Да? Дуже він класно розхитав Сагайдачного. І гравців колективу Соборна Тім, ну і наразі Сагайдаченко, да, вибачте, друзі. І тут, друзі, ну тільки ми зараз про це поговорили, як Соборна Тім одразу. Федосюк забуває ще один м'яч в ворота колективу Терекон 1-4. Ну ось. Да. Я так і не можу зрозуміти, хто у нас там... Хто забив, друзі? Ну, Федосюк у нас у будь-якому разі забив, а хто віддав гольову, ну, ми, друзі, обов'язково уточнимо, передивимось на повторі. 1-4, 2,5 хвилини у нас залишається до кінця цього протистояння. Зайцев, ну, тут вже максимально розслабились. Ну, дійсно, ми спостерігаємо... Посмішки на обличчях колективу Соборна Тим. Тут Максим Літвінов поруч зі мною посміхається. Все в нього добре, в його команди. Кутовий. Що, знову треба поміняти? Ух, який дальній постріл зараз. Знову у нас заміна м'яча відбулася. Орловський. Ні, м'яч залишається для колективу Терекон. Контроль Терекон, Пузік. Сашко на Орловського. Ах, за спину трошки зараз. І трошки сильно мені здалося це було. Ну. Без нічого закінчується ця атака. Хвилина 35. Ну ось, Пузік. Дуже гарний настрій сьогодні у Олександра Пузіка. Я думаю, третій тайм відбудеться 100%, не дивлячись навіть на поразку його колективу. Ну, головне, знаєте, залишатися людиною, як на мене. Терекон в контролі. Ну, тут щось зовсім незрозуміло видало. Філонов просто вибиває зараз м'яч за межі поля. І пішла у нас остання чиста хвилинка. Сагайдаченко. Закидання. Зайцев. Філонов забирає м'яч. Можна одразу скидання зробити, але ні. Тут швидесенько розгортає свою контратаку Орловський. Зміщується трошки в центр. Постріл від нього зліве, але... Завалився, мені здається, трошки корпусом. Знову контратака для Соборної. Зайцев. Через назад. Торкін. Нестеров. Сагайдаченко. Ну, вже
дуже спокійно і вільно почуває себе голкіпер на половині поля суперника. Ну, я думаю, на цьому і завершиться цей перший тайм. Пробуває Філоненко. І далі ні. Нічого. Ну і у нас все, друзі. Перший тайм закінчився. 1-4 у нас на табло. Колектив Максима Літвінова в першому таймі переграє своїх опонентів з Терекона. Друзі, ну а ми трошки відпочинемо. Друзі, розпочинається другий тайм у нас в рамках Silver чемпіонату Street Football Challenge Київ. 1-4 у нас на рахунку. Колектив Соборна Тім переграє максимально зараз своїх опонентів з колективу Терекон. Ну ось тут поруч з нами, да, Олександр Пузік казав, що ми вже наїлись, ми вже все покуштували сьогодні, тому давайте дограємо, да, достойно завершимо цей матч. Ну, не можна з ним не походитись. Сашком досвідчений гравець, досвідчена людина. Тому, я думаю, Терекон вже просто, головне не вдарити в бруд очима. Обличчям, точніше. Ось так. І очима теж не треба, да? Ось підказує мені. Ну, в бруд очима там може бути під час третього тайму. Тому будемо вже там дивитись, друзі. Це Гайдаченко намагається хоч якось розхитати зараз оборону. Ух, який неприємний рикошет зараз після удару Тарасенко. І все ж таки Філонов впорався. Кутовий для Соборна Тім. Ну ось те, що мені подобається, друзі, ось на цьому полі, в цьому матчі, що обов'язково або Пузік, або Літвінов, ось хтось когось підстебне. От в будь-якому епізоді, в будь-якому моменті, де щось, яка така дружня, дружні обставини на полі, да, хтось когось там все ж таки підстебне і посміється. Тарасенко. Сагайдачний. Друзі, не забувайте ставити Сагайдаченко. Да. Ну, ось Богдан з мене сміється. Ну, друзі, вибачте, друзі, я одразу... Да. Не хочеться нікого ображати, друзі, ну... Як я і вчора вже казав, да, щоб не жирились на мене команди, фанати, ті, хто спостерігають, коли коментуєш
вперше, вдруге, да, команда треба ще звикнути до прізвищ, треба зникнути в цілому, до людини, як вона виглядає, і тоді все це відбувається на автоматі. Це ми вже знаємо, особисто я, проходили, да, це вже коли починали свій шлях коментування ще там 6 років назад, тому... Тут, друзі, трошки потерпіть, Богдан Костюк повернеться на наступний сезон. Я піду там на своє поле і буду його тут потрошки підміняти, якщо буде така потреба. Пробуває знову Терекон по воротах, але нічого не вийшло в нього. Одразу Нестеров сюди на Тарасенко передає передачу. Той намагається розхитати Тарасенко. Надалі прострільна і Нестеров все ж таки забиває. Проходить ця передача. Ну, ось там... Поміж ніг Філонова якось так круглий затискався, і все ж таки Нестеров, капітан команди Соборна Тім, робить рахунок 1-5. Так, Соборна продовжує відриватися від свого суперника. До речі, Єгор Тарасенко у цьому матчі вже 1+2 за системою гол плюс пас оформив. Поки що це найрезультативніший гравець у складі Соборної. Ну і давайте пригадаємо інших авторів результативних дій. У складі Соборної по голу ще забили Богдан Верховецький, Павло Зайцев, Денис Нестеров та Віктор Федосюк. Один асист має у своєму активі Олександр Середа. А у Терекона поки що єдиний гол престижу у цьому матчі оформив Дмитро Орловський. Тож 1-5 у цьому протистоянні, і Соборна продовжує контролювати м'яч із залученнями Олексія Сагайдаченка на чужу половину поля. Федосюк повертає на Сагайдаченка. Шановні вболівальники, до речі, нам всього лише одного лайку не вистачає до 40. Давайте докинемо і перетнемо цю позначку, і будемо рухатися далі. Ну, а також, звісно ж, підписуйтеся на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. Сьогодні ще достатньо цікавих протистоянь не лише у лізі Сілвера, а й в дивізіоні Бронз. Виділяється пара Friends Team Агромат 2, поєдинок, у якому Агромату будь-що потрібно перемагати чинного чемпіона бронзового дивізіону, який досі не втратив жодного залікового балу у цьому розіграші. Ну, а також КПЛУ сьогодні ще зобов'язаний перемагати ФК Skyfall, 12-ту команду дивізіону Silver, задля того, щоб здобувати бронзові медалі. У випадку будь-якого іншого результату, бронзовим призером у дивізіоні Silver відразу слідом за Соборною та Віді Трей 2 стане Young Business Club. Тому, можливо, якраз буде якась стимуляція з боку третьої сторони, з боку колективу Євгена Задорожого. Очевидно, що КПЛУ явний фаворит у парі зі Skyfall, але, повторюся, можливо, якась певна стимуляція з боку Young Business Club зможе вплинути на перебіг подій у тому матчі. У професійному футболі стимуляція третьої сторони все-таки заборонена, а в нас на турнірі якихось суворих норм в цьому плані немає. Тому мені здається, що можуть провести відповідну роботу представники Young Business Club із гравцями ФК Skyfall. І, власне, якщо ми вже заговорили про наступні матчі, давайте... Ух ти! Ось це так гол! Олексій Сагайдаченко, подивіться! Ну це досвід! Досвід, помножений на майстерність, підключається до атаки. І свій гол забиває ще й воротар Соборна Тім. 1-6. Соборна збільшує свою перевагу до розгромної на 26-й хвилині. Олексій Сагайдаченко... Красивий м'яч, майже з центру поля забиває. Щодо наступних матчів. Не даремно, так, гетьман Сагайдачний. Або ж Олексій Сагайдаченко. Тут кому як зручніше. Щодо наступних матчів, які сьогодні відбуватимуться в дивізіоні Silver, давайте більш конкретно про це зараз поговоримо. Так, це другий поєдинок на сьогодні у срібному дивізіоні. Соборна у надпринциповому, можна навіть сказати, золотому матчі перемогла Віді Трейд 2 з рахунком 3-1. Зараз Соборна перемагає Терекон з рахунком 6-1 і на всіх парах наближається до чемпіонства в дивізіоні Сілвер. До речі, це у нас останній чемпіон, так, в усіх інших лігах чемпіони уже відомі. І саме Соборна Тім стане останнім 6-м чемпіоном цього сезону на Street Football Challenge Київ. Далі об 11:30 на цьому першому полі ми переносимося до Ліги Бронз. МФК Generals зіграє проти Селюкс.
Генералам необхідна перемога для продовження боротьби за медалі, а Селюкс – це максимально незручний суперник, який здатен вставити палки в колеса будь-кому. А на другому полі, до речі, зараз ще один гол забиває Нестеров. Нестеров після асисту Федосюка на 28-й хвилині робить рахунок 1-7 на користь Соборної. Так от, на другому полі у нас об 11:30 якраз стартує програма чергового туру в дивізіоні «Урбан Б». На другому полі перший матч ФК «Імперіал» ФК «Говерла Київ». Об 11:30 розпочинається цей поєдинок. До речі, трансляцію з другого поля ви також можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Street Football Challenge Київ». Буде створена окрема трансляція. І для вашої зручності ми ще продублюємо посилання на неї у коментарях до цієї онлайн-трансляції. Також в рамках ліги «Сілвер» ФК «Курбас» зіграє проти ФК «Лівкомфорт». Цей матч заплановано на 13:30. Команди, які замикають турнірну таблицю, єдині команди, які ще не перемагали. Але, звісно ж, вони теж докладуть максимум зусиль задля того, щоб наостанок гучно грюкнути дверима і все-таки здобути першу історичну перемогу для себе на Street Football Challenge Київ. О 14:30, відразу слідом за матчем проти ФК «Курбас», ФК «Лівкомфорт» проведе другий матч. Тобто їх очікує така ж сама доля, як і футболістів «Соборної». Два матчі поспіль, без будь-якої паузи. Другим суперником «Лівкомфорт» стане «Софія Київ». О 15:30 на першому полі якраз відбудеться уже згадане протистояння «Скайфол» та «КПЛУ». Матч вирішального характеру для підопічних Романа Галицького в контексті боротьби за бронзові медалі. Орловський тим часом має можливість. Орловський на дальню стійку, а чомусь Роман Журавель був не готовим до цієї передачі. І о 17:20 за розкладом на першому полі програму всього туру у дивізіоні «Сілвер» закриватимуть CRO United та FK Saints. Для цих команд майбутній поєдинок уже нічого не означатиме в турнірному плані. Але саме цим колективам випаде честь закривати програму всього захоплюючого сезону у дивізіоні «Сілвер». Ось такі матчі у срібному дивізіоні сьогодні ще будуть зіграні. На другому полі у нас повна програма, 6 матчів в рамках ліги «Урбан Бем», плюс кілька поєдинків сьогодні у дивізіоні «Бронз». Далі, зокрема, ще раз нагадаю, «Дженералс» проти «Селюкс» і о 12:30 уже згадане суперпротистояння бронзового дивізіону «Френдс Тім» проти «Агромата 2». Ось така насичена програма недільного ігрового дня. Обов'язково залишайтесь разом із нами до завершення недільного ігрового дня. Насолоджуйтеся цими захоплюючими баталіями на Street Football Challenge Київ. І, звісно ж, про свої вподобайки не забувайте, ставте лайки. Будемо намагатися сьогодні бити всі рекорди. Так, у нас уже по першому матчу за участю Віді Трейд 2 та Терекона були рекорди за кількістю глядачів наживо. Там в моменті більше 80 глядачів під завісу матчу Віді Трейд 2 та Соборної спостерігали за цим суперпротистоянням. Ну і давайте по лайках теж будемо намагатися бити рекорди. Якщо я не помиляюся, у нас рекорд за день під однією онлайн-трансляцією було встановлено у попередньому сезоні. Зараз, до речі, момент середа. Після класної передачі п'ятою від Верховецького пробивав, але середа влучив у хрестовину. Так от, в минулому сезоні по лайках у нас близько сотні було, але до сотні не дійшли. Можливо, сьогодні нам вдасться ще й такий рекорд встановити з вашою допомогою, тому дуже на вас сподіваємося. Ставте свої лайки, підтримуйте улюбленців, за яких ви вболіваєте, і, звісно ж, підписуйтеся на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. Весняно-літній сезон у нас добігає до свого завершення, але нова кампанія стартує дуже скоро. От наступної неділі у нас будуть зіграні заключні матчі всього сезону. В лізі «Урбан Б» там ще повний тур очікується, плюс у дивізіоні «Бронз» деякі матчі відбудуться саме наступної неділі. А далі відразу ж ми стартуємо у новій кампанії, тому підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і ставте лайки під нашою онлайн-трансляцією. І ще один удар від Сагайдаченка. Там лава запасних Соборної ще до удару почала реагувати відповідним чином. Але цього разу голкіперу забити не вдалося.
Да, друзі, ну ось дякую, Богдане, що так проінформував в цілому. Да. Ще я зроблю такий заклик, хто нас дивиться вперше. Друзі, підписуйтесь на інстаграм обов'язково, тому що тут зараз Айцев пробуває по воротах, ні. Підписуйтесь на інстаграм, там одразу в першому пості ми вже відкрили набір на новий сезон по командах, тому заповнюйте свої заявочки, будемо раді вас бачити. І я думаю, ви самі спостерігаєте, вибачте, як взагалі у нас відбувається, які баталії відбуваються на полі. Трошки проінформую вас про лігу Urban Beam в рамках Street Football Challenge Київ. Там по факту вже Євротехнобут ще тур назад забрав свою перемогу і став чемпіоном. Але ж, друзі, там ще далі, що відбувається по таблиці, Ю-35, колектив «Сокіл», колектив третього тайму, колектив «Патріот», вони всі там хочуть зайняти призові місця. Тому друге-третє місце, там нічого не відомо, там всього розрив 1-2-3 бали між цими командами. Тому ось цей тур і наступний тур в рамках дивізіону «Urban Bee», він буде дуже сильно вирішальним. І сьогодні для вас на другому полі буде працювати Олександр Русін. Да, на жаль, я чомусь впевнений, що він сьогодні не зможе зіграти за КПЛО, тому що в минулому турі отримав ушкодження і не завершив минулу гру за КПЛО. Ну, сьогодні, я думаю, буде не вистачати команді Романа Галицького саме Олександра Русіна, але ж він буде там, на другому полі, тому можете і там зайти, додати вподобайочок, тому що там також баталії будуть дуже класні. Нема нам явного такого лідера на друге-третє місце. Всі команди уступаються, всі, хто щось виграє, де треба вигравати, не виграють. І навпаки, друзі. Ну що ж, переміщаємось сюди на наше поле. Пробуває Торкін, м'яч потрапляє в стійку, але Собор на тім залишається з м'ячем. Ну, дуже повільно, дуже спокійно почуває себе Соборна. Ось бачите, я ставив на те, що вони трошки можуть виснажитись, а по факту вони закрили мені рота і сказали: «Женя, дивись, як ми вміємо». Ось, і продовжують атакувати Терекон. Я, чесно, зараз дивлячись на гру Терекона і колективу Соборної, я навіть не знаю, чи допоміг би тут Шестерньов з Шульгою. Звісно, швидкість була б трошки інша і більше проблем біля воріт Сагайдаченко ці люди створили би, але не знаю, чи змінили щось би в глобальному плані. До речі, у нас супер коментар, мені дуже сподобався, з'явився. Олексій Ковто, це капітан ФК «Скайфол». Ковто, даруйте, так, пише: «Станом на 11.00 стимуляції поки що не було від представників Young Business Club». Мені здається, що це такий своєрідний заклик, аби трішечки колектив Young Business Club активізувався. Зараз Тарасенко, до речі, забиває, Нестеров йому асистує, рахунок стає 1-8 на користь Соборної за 4,5 хвилини до завершення другого тайму. Власне, інтриги у цьому матчі у нас уже не залишається. Інтриги в тому, хто стане чемпіоном у дивізіоні «Сілвер», не залишається. Єдина інтрига полягає саме в контексті володаря бронзових медалей. Заочна конкуренція КПЛО та Young Business Club. КПЛО повинен перемагати «Скайфол», нагадаю. «Скайфол» – явний андердог у цій парі. Але Young Business Club якраз може простимулювати «Скайфол» якимось чином, не знаю, що можуть пообіцяти підопічні Євгена Задорожного, гравцям ФК «Скайфол», але могли би якось домовитись. Але от пише Олексій Ковто про те, що станом на 11.00 стимуляції не було, а сам матч проти КПЛО вже о 15.30. Тому, повторюся, потрібно якось колективу Євгена Задорожного, можливо, активізуватися в цьому плані. Нестеров пробуває там. Філонов рятує свою команду, Тарасенко не встиг першим на добивання. До речі, про Тарасенка. У нього вже 2 плюс 2 за системою гол плюс пас, у Нестерова 2 плюс 1. За цим показником це найрезультативніші футболісти у складі Соборної. Отож, 1-8, і давайте будемо починати трішечки підсумки. Підсумки всього сезону підбивати для Терекона, для Соборної. Загалом, яка ситуація у верхніх ешелонах турнірної таблиці срібного дивізіону.
Отже, Соборна Тім абсолютно заслужено завойовує чемпіонство. Так, команда в лобових матчах сьогодні в двох поєдинках поспіль, без будь-якої паузи, набирає 6 балів. Те, що й було потрібно підопічним Максима Літвінова. Вони тактично дуже грамотно зіграли проти Віді Трейд 2. І, в принципі, по всіх статтях перемогли свого суперника, свого головного конкурента з рахунком 3-1. До речі, навіть один із тренерів Віді Трейд 2, Євгеній Жук, після матчу визнав, що його команда поступилася за всіма статтями. Соборна Тім. 35 балів у Соборної. Соборна всього дві нічиї розписала у цьому сезоні. А це повинно ввійти у збірку мемів. У нас вже можна цілу книжку написати із крилатими фразами Станіслава Івановича Боклашка. Тут потрібно ще прям фотографію додати. Якого розміру зауваження? Для 19-го номера, для Дмитра Єпіфанцева. І Старикона за ось той фол відкладений. До речі, у нас тільки за 2 хвилини до завершення другого тайму перший фол по перерві у пасиві Терекона. Так, повертаємося до Соборної. Жодної поразки за весь сезон. Це черговий прояв, чергова демонстрація класу команди Максима Літвінова. До речі, Максим Літвінов, а також деякі гравці Соборної, не вперше у цьому сезоні стають чемпіонами. Вони ще у новій лізі Street Football Challenge Київ у складі іншої команди, FK Freedom, теж стали чемпіонами. Тобто, можемо сказати, що деякі з гравців, як той же Середа, Тарасенко, та й сам тренер Літвінов, вони стають дворазовими чемпіонами Street Football Challenge Київ цього сезону. Жодної поразки, лише дві нічиї. Після того, як минулого вікенду Соборна ледь не програла КПЛОу, закралися деякі сумніви, але команда в очному протистоянні із Віді Трейд 2 все всім довела. Так, Віді Трейд 2 сьогодні якраз програє Соборні, і це перша та єдина поразка для колективу Євгенія Жука та Ореста Боргуна. У них 34 бали за підсумками сезону, відповідно, срібні нагороди завойовує Віді Трейд 2. Щодо третьої сходинки, тут ще залишається деяка інтрига. Young Business Club 29 очок, КПЛОу 27. КПЛОу, нагадаємо, о 15.30 тут на першому полі зіграє проти ФК Skyfall і Терекон. Терекон якраз фінішує на 5-й сходинці. Знову в третьому сезоні поспіль в дивізіоні Silver. Банда Олександра Пузіка зовсім поруч зупиняється із п'єдесталом пошани, але знову не вдається їм забрати медалі. От, до речі, можемо говорити навіть про своєрідне прокляття головного організатора турніру Руслана Катаранчука, який ще після стартових турів, коли Терекон йшов на першому місці, взагалі очок не втрачав. Руслан Катаранчук все одно написав, що Терекону медалі не здобути. Щоправда, Руслан Катаранчук обіцяв, що будуть четвертими. Ну окей, не четверті, п'яті, але все одно без медалей залишаються Пузік і компанія, тому, можливо, якраз прокляття Руслана Катаранчука потрібно винити у тому, що Терекон знову залишається без медалей, але в будь-якому разі Терекон, як на мене, продовжує прогресувати. Команда продовжує додавати в плані індивідуальної майстерності, загальнокомандної майстерності. І, можливо, вже в наступному сезоні Терекон здобуде омріяні медалі. Ми цього бажаємо колективу Олександра Пузіка. Дякуємо за сезон Терекону, дякуємо за сьогоднішні 2 матчі і за усю кампанію Соборна Тім. Вітаємо колектив Максима Літвінова із абсолютно заслуженим чемпіонством у дивізіоні Silver. Наостанок давайте лайки поставимо, хто ще цього не зробив, під нашою онлайн-трансляцією. А для вас цей матч коментували Богдан Костюк та Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.